Студенти та викладачі усіх факультетів та представники спортивних команд Тернопільського національного економічного університету традиційно зібралися на набережній Ставу, аби разом подолати дистанцію в понад 1600 метрів. Забіг «Університетська миля» у закладі відбувається вже кілька років поспіль. Викладачі і студенти Тернопільського національного економічного університету дуже поважають спорт, особливо масовий спорт. І сьогоднішнім забігом ми ще раз підтверджуємо, шановні громадяни міста Тернополя, файного міста Тернополя, давайте ми будемо дружити спортом, давайте будемо займатися бігом, будемо саме підтримувати здоровий спосіб життя. Разом з тим сьогодні день захисту дітей. 500 чоловік, ви бачите, факультету обліку аудиту, студентів вийшло і беруть участь в цьому заході. Окрім того, прийшли викладачі факультету, 60 чоловік, своїми дітками. Тому що у нас єдине майбутнє, найдорогоща цінність в житті – це наші діти. А щоб діти були здорові, вони повинні займатися спортом. Канадський фінансовий аналітик Ніколас Знак прибув у університет, аби взяти участь у міжнародній науково-практичній конференції. Заодно вирішив долучитися і до університетської милі. Це місце, звідки походять мої бабці і дід. Тому я радий повернутися сюди. Пишаюсь тим, що є канадцем з українським корінням. 14 років тому в Канаді я вже був студентом. І я щасливий бачити світле майбутнє України, оцих світлих, розумних українців. До слова, сьогодні в різних регіонах України з метою пропаганди охорони довкілля та здорового способу життя відбувся легкоатлетичний студентський забіг «Зелена миля». Біжить сьогодні вся Україна від Ужгорода до Донецька, від Одеси до Чернігова. І саме традиція, яка започаткована в файному місті Тернополі, підтримана міністерством і розповсюджена на всю Україну. І тих 1600 метрів показують, наскільки ми повинні думати за природу, адже ми є частинка природи. І думаючи за те, що ми будемо оберігати себе, оберігати природу, дає нам можливість вірити в те, що ми збережемо цю прекрасну землю, нашу планету для майбутніх поколінь. Загалом участь в університетській милі цього разу взяли більше 3000 людей. Як і зазвичай, очолив колону ректор економічного університету. Учасники пробігли від надставної церкви до центрального корпусу свого навчального закладу.